Росія розв'язала проти України війну. Сьогодні ми зобов'язані докорінно поміняти стратегію і тактику наших дій. В такий час країні потрібно чітке, сильне, злагоджене управління. Треба зробити три першочергових кроки. Перший крок. Треба негайно ввести воєнний стан в Донецькій і Луганській області. Це багатократно посилить систему нашої оборони, скоординованість наших дій. Друге. Треба негайно організувати ставку головнокомандувача і взяти президент України всі важелі управління обороною країни в свої руки. Це дасть нам можливість чітко координувати всі дії, діяти ефективно і рішуче. І третє. Потрібно скликати надзвичайне засідання Верховної Ради, затвердити введення воєнного стану в Донецькій і Луганській області та звернутися до урядів і народів всього світу про надання Україні дієвої воєнної допомоги.